Всім привіт! Сьогодні розглянемо бадання предметное або фізикальне. Фізикальне дослідження пацієнта. На фотографії зображений тонометр, польською мовою буде чишня-ньоміж. Від двох слів чишнення – тиск і міження – вимірювання. Чишня-ньоміж. Тут представлений опис фізикального дослідження пацієнта. Такий опис може використовуватись, і ви його побачите в документації медичній в двох місцях. Перше – це опис пацієнта при поступленні до лікарні. І друге – це такі обсервації, тобто такі щоденники, як на Україні пишуться. І ці обсервації ми кожного дня вписуємо до такої системи електронної. І кожного дня не треба вже так детально описувати пацієнта, як при поступленні. З цього вибираєте тільки те, що зараз відбувається з пацієнтом. Синім кольором зазначено речення, які стосуються пацієнтів педіатричних. І далі зараз розглянемо кожне речення окремо, а в кінці ще раз прочитаємо все разом, і також буде там переклад на російську мову. Стан огульний добрий, пацієнт є вдольний кронженьово і отдихово, в контакті адекватним до віку. І стан огульний може бути добрий, всередині, ченшки. Параметри життєві в нормі віковій, без душності, горончки, без цих інфекцій. І що відноситься до параметрів життєвих? Параметри життєві. Тентно, пульс, сатурація, частота акції серця, HR, це частота серцевих скорочень, БП, це чишнення тентніче, артеріальний тиск, і РР, частота одеху, частота дихання. HR, БП і РР – це абревіатури з англійської мови, які використовуються в польській документації, але також можете для чишнення, тобто тиску, зустріти скорочення РР від назви методи, якою вимірюється рівороче. Чим я пшедня в пожомі кості чашки, не тентньонце? Це в нормі. Не в нормі може бути теж нижче або вище рівня кісток. Чим я пшедня в пожомі кості чашки, чим я пшедня поніжей кості чашки, чим я пшедня повижей кості чашки. Якщо воно поніжей, це може говорити про зневоднення, одводнення. Якщо вищий кісток, то це може говорити про підвищений внутрішньочерепний тиск, тобто вможене тиснення чашкове. Скура чиста, без виквітів патологічних. Поврот воснічковий поніжей 2 секунд. Капілярне повернення, якщо пам'ятаєте, це перевіряється в такий спосіб. Натискається на нігтєву пластинку, тримається 5 секунд, потім відпускаємо і дивимося, як швидко побіліла нігтєва пластинка знову стає рожевою. І якщо кровоповернення менше, ніж 2 секунди, то це говорить про норму. Якщо більше 2 секунд, це може говорити про одводнення, зневоднення. І виквіти патологічне можуть бути первотне і вторинне. Вторинні – це ті, які виникають на базі первинних. І до них відноситься пляма, грудка, кроста, гус, гузик, пенхежик, пенхеж, бомбель, гузка, наджерка, пшечос, струп, ляшка, овжодзення, блізна. Шлюзовки ями усної чисте, вільготне, нос дрожний, без ветеліни, гардво бляде, мігдавки піднебіне не повінкшоне, не зачервеньоне, без нальоту. Це опис в нормі. Уші отоскопове, ухо праве, леве, вона первого шара, рефлекс світлений, відочний. Уші отоскопове, ухо праве, леве, вона первого шара, рефлекс світлений, відочний. Це теж опис дослідження в нормі. Вензвихоне обводове, достępne badaniu nie powiększone. Тобто лімфатичні вузли доступні для дослідження, не збільшені. Зверніть увагу, достępne badaniu, тобто доступні для дослідження. Бо не всі лімфатичні вузли ми з вами можемо пальпаційно перевірити, щоб стверджувати, що вони не збільшені. Якісь, наприклад, біля аортальні перевірити пальпаційно не можемо. Тому це небезпечно в документації написати, що всі лімфатичні вузли не збільшені. І тут на фотографії це збільшені лімфатичні вузли у новонародженої дитини. Такий пакет лімфатичних вузлів. Ослуховане над полями пуцними шмер панхижикове провідвове.
Ослухова над полями пуцними, шмерпинги жукови привідвови, симетричні, чинощ серця мярова, оково студву чисту на мінуте, тоник вочне, привідвово акцентоване, без шмеру над серцем. Бжух м'янки, ніболесне, без опорух патологічних, перистальтика обецна, або може бути свишальна. Нажон дименшове, і в дужках я для вас написала, що до них відноситься вонтроба і шлезджона. Ніповінкшоне, об'яви очевнове, уємне. І тут бачите схему ділянок живота при пальпації. Околіця поджеброва права, околіця поджеброва лева, жебро церебро, надбжуше, шрюдбжуше, подбжуше, околіця бочна права, околіця бочна лева, околіця пахвінова права, околіця пахвінова лева. Об'яви опонове уємне, тент на тентніце худових обустроння вичувальне, симетричне, нажонди печове менське, йондра вмошня, наплетик от права дзальний, околіця крочення змінена, нажонди печове женське правідлове, околіця крочення змінена. Такий докладний опис статевих органів теж більше стосується педіатрії. Може теж, мабуть, зустрічатись в гінекології і в урології. І тут знову повторення цілого опису фізикального дослідження. Стан огульний добрий, пацієнт є видольний кроченьово і віддихово, в контакті адекватним до віку, параметри життєві в нормі або в нормі віковій, без душності, кроночки, без цих інфекцій, чим пшедні в пощомі кості чашки, не тентньонце, скура чиста, без викидів патологічних, поврут рушничковий поніжий 2 секунд, шлюзовки ями усний чисте, вільготне, нос дрожний, без виджеліни, гарло бляде, мігдапки піднебєне, не повінкшоне, не зачервеньоне, без нальотов, уші отоскопово, ухо праве, леве, вона первого шара, рефлекс швітлений, відочний, венц вихвоне, обходове, достępне баданню, не повінкшоне, ослухове над полями пуцними, шмерпинги жукови, привідвови, симетричні, жинощ серця мярова, около студу чисту на мінути, тоник вочне, привідвово акцентоване, без шмеру над серцем, бжух м'янкий, ніболесний, без опорів патологічних, перистальтика обецна, нажонди меншове, неповінкшоне, об'яви очевнове, уємне, об'яви опонове, уємне, тент на натентніці худових, обустроння вичувальне, симетричне, нажонди пчове менське, йондра вмошнє, наплетик отпровадзальне, околіце крочення змінена, нажонди пчове женське правідвове, околіце крочення змінена. І тут переклад на російську мову, можете поставити паузу і прочитати, кому треба. І дякую за увагу, прошу підписуйтесь на мій канал і чекаю коментарів. Дякую за увагу.